Продовжити арешт на 3 місяці. Таке рішення Лефортівський суд Москви, попри зусилля адвокатів, ухвалив для 12 із 24 полонених українських моряків. Рішення щодо решти теж очікується сьогодні. Захист клопотав про передачу їхніх справ до військового суду. Саме там мають розглядати справи військовополонених. Та суд очікувано відхилив це клопотання. Відмовився навіть випустити моряків із клітки на час засідання. Про це судили ще докладніше мої колеги. 8 ранку за Києвом у двір Лефортівського районного суду Москви заїжджає білий мікроавтобус. Один за одним звідти виходять полонені українські моряки на руках кайданки. Хтось із натовпу журналістів, котрі чатують за парканом, вигукує «Слава Україні!». Слава Україні! До зали суду наших військових проводжає конвой. Просто в коридорі їх зустрічають оплесками. Геть інша атмосфера у залі засідань. Наших хлопців розділили на 6 груп і одночасно слухали їхні справи у 3 різних залах. Засідання, як і просили у ФСБ, закрили від сторонніх очей, нібито, аби зберегти таємницю слідства, і допустили туди лише адвокатів та кількох родичів. Та справжня причина в іншому, впевнена заступниця голови Верховної Ради Ірина Геращенко. Путін таким чином намагається приховати від світу чергову свою провокацію проти України. Позиція Кремля очевидна. Коли є що приховувати, коли це була провокація Путіна особиста, провокація Кремля, то це судилище відбувається в закритому режимі для того, щоб спробувати приховати кінці в воду. Попри клопотання адвокатів, справи полонених моряків не передаватимуть до військового суду. Слуги російської Феміди не дозволили навіть випустити хлопців із клітки на час слухання справи. Вони натомість одразу відмовляються давати будь-які свідчення у сфабрикованій проти себе справі. Згідно з Женевською конвенцією, Росія взагалі не має права тримати їх у СІЗО. Ми основуємося на тому, що, згідно 3-ї Женевської конвенції, моряки були захвачені в результаті вооруженого конфлікту, обладали признаками комбатантів і являються воєнопленними. Згідно 3-ї Женевської конвенції, содержання під стражею воєнопленних не допускається. Залишити за ґратами ще на 3 місяці до 24 квітня. Іншого рішення для 24 українських моряків і бути не могло, впевнена український омбудсмен Людмила Денісова. Долю полонених українських моряків Путін вирішив задовго до сьогоднішнього показового судилища. Це судилище над нашими військовополоненими моряками. Це ніякий суд не може розглядати цю справу, а тільки якщо так це військовий. Але ми знаємо, що Крим український, ніякі кордони вони не порушували, вони діяли згідно з їхніми повноваженнями і з військовими обов'язками. Тим часом під Лефортівським судом просто на снігу з'являються паперові блакитні і жовті кораблики з іменами полонених українських моряків. Та ці люди з плакатами – росіяни. Вони прийшли підтримати наших хлопців. Я требую освобождения украинских моряков, и не только украинских моряков, но и украинских других политзаключенных. Их сейчас в России больше 70 человек. Та питання їхньої свободи вирішуватиме не суд. Впевнений голова Меджлісу Рефат Чубаров, у Кремлі полонених моряків вважають козирем. І не відпустять їх щонайменше до президентських виборів в Україні. Путін це буде використовувати для якоїсь своєї нагоди, щоб вести торги не з Україною, з світовим співтовариством. Вони доведуться до так званого суду. Я не знаю, скільки це буде тривати, але передбачаю, що це буде не один місяць. Адвокати полонених моряків вважають сьогоднішнє рішення Лефортівського суду політично вмотивованим. Оскаржуватимуть його у Європейському суді з прав людини. Обіцяють, і 3 захоплені українські кораблі, і 24 українські моряки повернуться туди, де їх чекають – в Україну. Тетяна Солій, Олена Стецюк, Максим Кондратенко, Заман, АТР.